Привіт, друзі! Сьогодні я хотів би підняти таку тему, як домашній кінотеатр. Кому і для чого він потрібен, і чи потрібен він конкретно вам? А надихнув мене на цей ролик придбання мого друга-товариша, який вирішив зробити в себе вдома домашній кінотеатр через систему Soundbar. Чи має місце на сьогоднішній день, в 2023 році, Soundbar як вирішення питання домашнього кінотеатру? Давайте розбиратися. Як бачите, у мене є великий телевізор і моя система, яка складається з AV-ресівера і набору колонок 5.2, тобто 5 динаміків і 2 сабвуфера. Цим я хворію вже давно доволі і трошки маю своє бачення домашнього кінотеатру. І коли ми з товаришем спілкувалися на тему, чи купувати саундбар, чи повноцінний домашній кінотеатр, я його переманював на свою сторону і казав, що потрібно купувати все-таки роздільну систему, яка має більш широкі можливості. Але мої потуги не мали успіху, і він все-таки вирішив зупинити свій вибір на саундбарі. Я маю змогу його протестувати і хотів поділитися з вами своїми думками з цього приводу. Ось ви бачите, цей чудовий саундбар стоїть на моєму сабвуфері над ресівером біля телевізора. Це його місце, я вважаю, яке він займе і в новій системі у товариша. Він майже по ширині займає як 50-дюймова модель ЖК-телевізора. Гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр. Мінімалістичний дизайн, це такий чорний брусок, десь біля метра довжиною і, я не знаю, 7-8 см товщиною. Очікувати, звичайно, від такого розміру якихось понад можливостей, ну, я не чекав. З точки зору його підключення не треба закінчувати навіть 10 класів, але з підключенням теж є свої нюанси. Скрізь пишуть саундбар, бездротове підключення. Так, звичайно, воно бездротове, якщо ми використовуємо для підключення до телевізора Bluetooth. Але в цьому є нюанс. Якщо ми розглядаємо домашній кінотеатр як повноцінний, де ми дивимося не просто стерео, лівий-правий канал, а багатоканальний звук, то вже ви не можете використовувати саундбар у варіанті підключення через Bluetooth. Це перший момент. По-другий момент, багатоканальний звук потребує більше динаміки для його застосування. Тобто сам по собі цей варіант саундбара докомплектовується іще ось такою коробочкою. Це підсилювач і приймач для тилових каналів. А ось це той динамік, який підключається до того підсилювача і використовується як тиловий або для ефектів сураунду. Тобто, як бачите, він підключається так само, звичайно, як в тих домашніх кінотеатрах, які були популярні, так, не знаю, там, на початку 2000-х чи коли там вони були популярні. Що нам це говорить? Що зовсім без дротів ми не зможемо обійтися. Це перший момент. По-друге, сабвуфер треба вімкнути в розетку. Саундбар потрібно вімкнути в розетку. До саундбара потрібно підключити кабель HDMI, якщо ми говоримо про багатоканальний звук. Тобто дротів у нас вистачає. До чого це я? А до того, що маркетологи знатно попрацювали над тим, щоб вдолбати в голову покупця, що саундбар – це зовсім бездротова історія, яка вирішує всі ваші питання, і навіть в кімнатах, де вже зроблений ремонт, вам нічого не треба робити, все буде гарно, без дротів, поклали і працює. А як виявляється, це не так. Навіть інструкції до того самого саундбару Samsung написано, що
Використання Bluetooth-підключення дає вам можливість прослуховувати тільки стерео-сигнал. Якщо ми вибираємо саундбар уже як повноцінний домашній кінотеатр, це плюс дроти і плюс додаткові колонки. Щоб там хто не казав, використовувати тільки одну центральну цю установку перед телевізором ви не отримаєте відчуття повноцінного домашнього кінотеатра, де все багато чого зав'язано на тилових колонках, на спецефектах. Ось, тому майте на увазі, зробіть собі там поміточку. Але це ми розібралися з технічною стороною цього питання, з якого зрозуміло, що без дротів не варіант слухати кіно. Але ж як слухати стерео, чи можна на цьому саундбарі слухати музику? І в принципі, яка якість звука? Чи достатньо його на сьогоднішній день як єдиного джерела звуку для вашої мультимедійної системи? Я був скептично настроєний до цього. Вважав, що цей саундбар, він здатний тільки робити голосніший звук самих телепередач. І коли я прийшов додому і розпакував його, і просто підключив. Я тилові ці спікери іще не розпаковував і не підключав до системи. Думаю, зараз зробимо йому стрес-тест. І ввімкнув знайомі мені мелодії стерео через YouTube. Ніяких там безкомпресійних історій не було. І, я був здивований, чесно вам скажу, що навіть от такої товщини саундбар і такої ширини здатний прокачати кімнату до 30 квадратних метрів. І це буде досить потужний, досить насичений низькими частотами звук. Я спочатку навіть не повірив, що це може бути від такої чорної тонкої штучки. Був приємно вражений, чесно вам скажу. Але що мене вразило, я так і не до кінця зрозумів. Тому що за замовчуванням він увімкнувся досить гучно. І перше враження, що на мене вплинуло, це велика кількість низьких частот. Награвшись, наслухавшись своїх мелодій, які я постійно прослуховую, мені хотілося зробити тихіше. І вже потім я почав сприймати звук як такий, не без випечених оцих низьких частот. І все одно звук залишився такий досить приємний, і навіть можна було дивитися вже кіно з більшим ефектом занурювання. Ось. Але треба було йти далі, і підключив я ж цей підсилювач для тилових каналів. Розкидав їх себе за ліжком, поставив динаміки на свої динаміки від домашнього кінотеатру, щоб можна було порівнювати один до одного. Мій домашній кінотеатр і саундбар 5.1. І це було вже зовсім по-іншому, я вам скажу. Так, в нього є вмонтовані алгоритми, які розкидують стерео на 5 каналів. Воно наповнює кімнату об'ємним звуком, але це більше іграшка, від якої мені трошки різало слух, скажімо так. Я не міг спочатку зрозуміти, але я користуюсь цим саундбаром уже четвертий день. Пізніше до мене дійшло, що за рахунок того, що динаміки тут використовуються всі маленькі, вони налаштовані таким чином, що кожен відповідає за свій частотний діапазон, і еквалайзером налаштовано так, щоб вони максимально підкреслювали свій робочий діапазон. Але десь є огріхи, скажімо так, де цих звуків не вистачає, або вони не так виражені, і нема цього відчуття рівної АЧХ. Тобто десь є провали, десь вони занадто завишені,
І ще це залежить від тих параметрів еквалайзера, які налаштовані в самому саундбарі. Але при нормальному рівні гучності це, в принципі, не втомлює. Але ж повернемося до кіно. Так сталося, що на час запису ролика вийшов в доступ бойовичок «Евакуація 2». І 2 години повноцінного екшену зі стріляниною, біганиною і максимально сураундними спецефектами. Ну, що вам сказати? Ця малишка дає жару. Я не те, що не розчарований, я навіть більше вам скажу, я задоволений був звуком. На все було настільки живо і динамічно, що складалося відчуття, що ти знаходишся в повноцінному кінотеатрі. За рахунок чого це було? За рахунок того, що високі частоти були чіткі, а низьких частот було теж вдосталь. Все було так, що ти не можеш відірватися від екрану телевізора. Кіно тебе поглинає. Але ж повернемося тепер на початок ролика, в якому я казав, що товариш купив цей комплект, саундбар з тиловими колонками, для того, щоб зробити в себе вдома домашній кінотеатр. А я його хотів відмовити. І тут постає питання, який краще все-таки вибирати шлях на сьогоднішній день, який я вибрав перший через авересівер і комплект окремих колонок, чи все-таки сучасний домашній кінотеатр. І що я можу сказати, який висновок можу зробити? Це мені нагадує битву фотографів, що краще, повний кадр чи кроп-система. Мій вибір, де є авересівер і куча динаміків, які я можу міняти, додати, вбирати і так далі, це той шлях, який вибирають фотографи з повним кадром. Кроп-системи вибирають люди, яким достатньо якості і не хочеться таскати з фотоапарати великої ваги за компактність. То саундбар система 5.1 це якраз та сама історія. Вона трохи менш гнучка, але вона достатня для того, щоб отримати якісний звук, для того, щоб отримати насолоду від музики, для того, щоб зануритись у екшен або у якийсь кримінальний момент, який відображається на вашому екрані. Цього достатньо. Ви отримуєте задоволення. А оскільки розуміння якості у кожного своє і заморочування, бажання заморочуватись теж своє, то згідно з цими запитами до якості і заморочок ви вибираєте свій шлях. На момент, коли були домашні кінотеатри з Blu-ray плеєрами, DVD плеєрами, там такий самий принцип використовувався. Були у такого плану окремі динаміки, вони були маленькі, вони були великі, 5.1, і окремий сабвуфер. І цього було достатньо для того, щоб отримати домашній кінотеатр у себе вдома. Це трошки змінена, видозмінена система, вона за рахунок технології сьогодні отримала ось такий вигляд, але зовсім позбутися проводів не вийшло, зате вийшло додати технологічності до звуку. Маленькі динаміки, технології дають можливість відчути те, що раніше давали можливість тільки системи з більшою кількістю динаміків отримати. Це тут присутні такі технології, як DTS:X, підтримка технології Atmos. Я навіть дивився, скільки тут тих динаміків по інструкції. Їх тут аж 8 штук. 8 штук. Але розгледіти їх за цим грилем я так і не зміг. Зрозуміло, що тут є центральний канал, лівий, правий і ще кілька динаміків зверху.
для того, щоб вони відбивалися від потолка і робили такий віртуальний об'ємний звук. Нічого навіть з підсвічуванням я там толком не побачив, але вигляд мені подобається і нема чого туди заглядати, скажімо так. Напевно, кількість самих динаміків грає роль для того, щоб отримати такий рівну звукову картину. Скільки їх має бути мінімально достатньо, не знаю, тому що інших саундбарів я не слухав, де використовується менша кількість цих динаміків. Потужність цих динаміків теж не висока. 30 Вт, мені здається, максимально. Ось, це на рівні тих самих домашніх кінотеатрів Panasonic, Sony, Philips, Samsung, які були раніше 5.1, продавалися, і сабвуфер 160 Вт. Цього достатньо для кімнати до 30 квадратних метрів, я вам скажу ось так, з головою. Якщо купувати його новим, цей саундбар, він коштує гроші. На рівні тих самих домашніх кінотеатрів від Samsung, Philips і Sony Panasonic у 2000-х роках, коли були ці DVD, Blu-ray популярні. Тоді домашній кінотеатр гарної якості коштував так само 400-500 євро. Тому що там використовувався це ж підсилювач, DVD чи Blu-ray програвач. Але динаміки просто під'єднувалися проводами. Тут дротами. Тут дротів менше, але вони є, без них нікуди. І більше дротів, які під'єднуються до розеток, до живлення. Бо сабвуфер треба підключити до розетки. Саундбар – до розетки. Тиловий підсилювач – до розетки. Це вже три проводи. І до самого підсилювача тилових каналів ще два проводи, які підключають ці тилові колоночки. Але висновок один. Дійсно, можна саундбаром закрити питання домашнього кінотеатру. Що ви отримаєте на додачу, якщо ви підете шляхом AV-ресіверу і додаткових цих колонок 5.1? Ви отримаєте більш збалансований і рівний, більш мелодійний, кінотеатральний, якщо можна так назвати, звук. Бархатний. Оце мені слово більш підходить для передачі моїх емоцій від використання AV-ресівера. Коли ви використовуєте саундбар, ви користуєтеся тими налаштуваннями і тим уявленням про звук, яке заклав сюди виробник. Ви вже нічого тут змінити не можете. Ви можете погратися тільки з розташуванням тилових каналів, і ще й правильно треба розмістити сам саундбар, щоб ви отримали якісний звук і сабвуфер. Тому що його не треба закривати, сабвуфер не треба ставити там якісь ніші, де він буде гудіти, а не бамкати. Моє розташування в кімнаті з першого разу дало гарний результат, але я читав в інтернеті відгуки, коли писали, що звук не з першого разу влаштував клієнта. То тут варіантів з налаштуванням мінімум. В домашньому кінотеатрі з AV-ресівером є спеціальний калібрувальний мікрофон, який вимірює відстані до всіх динаміків, робить тонокомпенсацію, розраховує затримки до кожного динаміку, щоб звук до глядача, до слухача приходив одночасно зі всіх динаміків. То тут, якщо ви не розбираєтесь, ніколи не користувалися і не знаєте, як має звучати домашній кінотеатр, ви з першого разу можете і не налаштувати, і не отримати того задоволення, яке заложено режисером. Ось. І пояснень в інструкціях теж ніяких немає. Зате ви отримуєте простоту в підключенні і миттєвому отриманні результату. Якщо вас він влаштовує, то це покупка для вас. Якщо ви більші над цим, маєте якесь своє розуміння, маєте, наприклад, якийсь комплект колонок уже в наявності, то, на мою думку, шлях через AV-ресівер. Він дає змогу покращувати звук, модернізувати звук,
добавити більше динаміків чи спікерів і тим самим розширити звукову сцену домашню і стерео насолодження. Ось. Але я маю визнати, що цей шлях теж на сьогодні досить вагомий і вирішує багато питань глядачів, користувачів, які не хочуть нічим заморочуватись. Купуючи саундбар, без знань, без заморочок, ви отримуєте досить високого рівня звуку. Ця система 5.1, вона не є дешевою, але ми розуміємо, що тут кількість підсилювачів набагато більше, ніж в одному AV-ресівері. Ось, і потужність достатня, нехватки немає. Ось, тому така вартість. Але окремий домашній комп'ютер, який починається з AV-ресівера, він теж не є дешевим. До цього не всі приходять, це не всім потрібно. Але повірте мені, коли ви до цього прийдете і вступите на цей шлях, назад дороги немає. Ви повністю зануритесь у цей світ кіноманства і меломанії. Ось такі мої думки з цього приводу. Товариша я вітаю з придбанням, повністю підтримую його вибір, він буде задоволений. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, ви не згодні з моїми думками. Можемо поспілкуватися в коментарях. На цьому в мене все. Раді був бачитись. Побачимось пізніше. Пока-пока.